Джибрил Сідібе на правий фланг захисту. Показують, забив в шести матчах. І перша атака, яка обходиться, щоправда, без Грізмана. Кевін Гаме вже грамотно. І саме зіграв Вірджил ван Дайк, захисник Саутгемптона. Дивимося. Дмитрій Пайє віддає на Гаме. База невиразну гру. Ну, Погба, про нього писали всіх, затулити рота, що називається. Блез Матуїді. Його передача помиляється Джоржиньо Вейнальдом. Б'є Кевін Гаме. Квінсі Промес. Голландія. Стандартом відповідають помаранчеві. Ван Дайк відгукує. Виконав непогану передачу. 30-та хвилина. Дмитрій Пайє віддає на Погба. От подивіться, що робить Стротман. Він дивиться футбол. Він відхилився від м'яча. Пробувати цей удар кіпер Евруми. Стротман стоїть і дивиться футбол. Ну і до такого не мав рахунку на 30-й хвилині. Ну а Поль Погба забив. Чим сказав, що Погба може грати краще. Десь захисних функцій. Так, він зараз не в найкращій формі. Але, в принципі, він грає добре, але нестабільно. Основна біда Поля Погба – це його нестабільність. Дмитрій Пайє віддав цю... Пайє серйозно помилився, і Янсен пробував пункт з французів. В другому таймі, одразу на старті другої 45 хвилин, Янсен із гострого кута вирішив м'яч дальнім ударом, дальню дев'ятку. Не забивав він ще за Тотнем. Ось ще один епізод. На цей раз біля воріт Джестекеля. Перший матч за збірну Голландії. Погба уникає офсайду Гамейро. Ну, висів. Висів на Гамейро Брума. Тримав його одним виходом віч-навіч. Тут не обирав, що робити. Тут потрібно було протикати голкіпера. Не проштрикнув свого опонента. Кевін Гамейро. Тричі поміняв Жетро Вільямс. У Франції Антоні Полина вийшов замість Дімітрі Пайє. Нам показують, який момент розкішний мав Поль Погба. У цей час з'явився Н'Голо Канте. Всі три заміни використав Дані Блінд. І всі три заміни використав тренер французів Дід'є Дешан. Подає Ісланду Стротман. Янсен скидує на Депая. Депай пробиває і реагує на це. Бодай трохи в кут воріт. Я думаю, в площину 5 у Франції. Одне лише влучання у збірної Голландії. Голландці заслужили. Була у групі А